Зараз відбуваються тут бої за горлі, так розуміємо. Ми стояли на висоті, просто отримували стратегічну висоту і спостерігали за Дебальцевим, за Горлівкою. В принципі, був прорив з боку Горлівки, була колона, проривалася, але наші війська її знешкодили, цю колону. Ну і зараз відбуваються обстріли позицій бойовиків з артилерії. От. І почалися вже, я так розумію, локальні бої по місцевим селам. А настроєння можна спросити? Бойове настроєння, яке ще можна? Подъехала ваш. Нормально, а так стріляють где-то. Извините нас. Как украинцы пришли, так и все нормально. Тут, как говорили, там будут уши отрезать, головы там. Да. Все нормально. Хочу передати привіт своїй мамі Козенко Віра Миколаївна з міста Олександрії. Мам, привіт, зі мною все гаразд.